Приходьте на стадіон та вболівайте за улюблену команду. Ти черзі я шукала. Я люблю цю команду. Це команда топ. День матчу з київським «Динамо», тому починаємо працювати. Всім смачного. Починаємо роботу традиційно з віжуалів «День матчу». Акредитації на місці. Фірмові шнурочки з символікою вереса для журналістів також. Все готово, можемо виїжджати на стадіон. Йдемо на стадіон, підходимо вже буквально там декілька метрів залишилося. Зараз на нас чекає попереду передматчева нарада. І далі ми будемо працювати, готуватися до матчу. Оп, форма крокодила. Крокодил в оренді, тому форма кулака. Чисто ще не зробив. Розписався, що я буду присутнім на передматчевій нараді, яка зараз буде відбуватися прямо тут, з делегатами УАФ, які будуть знаходитися там. Стадіон, звісно, топ. Що, тобі Пашка поділиться парою інсайдів з наради? Нарада пройшла супер, обговорили певні важливі питання, які потрібні до матчу, які потрібні під час матчу, які важливі після матчу, тобто обговорили всі такі моменти. Тривала вона десь півгодинки, ну це нормальна історія. Далі піду сторіс знімати собі в інстаграм, підписочку, лайк. Треба постригтися. Тож, друзі, всім привіт з вершини стадіону «Авангард». Буквально за лічені години тут розпочинається поєдинок між рівненським «Вересом» та київським «Динамо» у рамках 20-го туру української ВІБЕТ-ліги. Тому приходьте на стадіон та вболівайте за улюблену команду. Покладе. Зараз ще треба заповнити декілька акредитацій для журналістів, тому зараз дізнаємося інформацію і йдемо записувати. Ти можеш не казати, що зайвець. У них там 7 людей, домагайтесь. Ідемо в Анатолій, ще запитаємо пару секретиків. Анатолій, ми хотіли запитати, як у вас настрій? Спокійно. Апаратури навіщо? Ми кіно знімаємо, Анатолій. Якби ти на мені повісив, то би багато контенту мав. Анатолій, супер професіонал. Можемо подивитися, футболісти, бо ці шки у них вже готові. Анатолій проскладав форму. Кросівочки. І Анатолій підготувався. Ну і приблизно ось так от в кожній шафі зараз висить чиясь футболка. Гравці, які готуються виходити на футбольне поле. Сань, а що у нас по цим, по стільчикам на призоні? Ну, мабуть, ще треба пару донести. Давай. Дві хвилинки буквально, добре? Без питань. Погнали, тебе теж з собою візьму. Ти червону роту співати? Я пів стадіона переспівав. Але ось мій голос сильний, тому... А червону ніч, і спів тебе ті чари. Я до тебе всі дні у полоні печалі. Федорович топ. І ми теж будемо співати. Біля футбольного поля. А поки несемо стільчики. Такі от у нас файні манішки, в яких, до речі, буду стояти я сьогодні. Покажемо ще туди в камеру. В яких буде стояти Паша сьогодні. Ми круті працівники. Сьогодні гімн у нас буде виконувати Катерина Качановська, рівненська співачка. Ну, це мені цікаво, щоб вона, так би мовити, прогріла голосові зв'язки. Пані Катерина, ваша кава. Ми кіно знімаємо, тому готуйтеся до цього. Саша. Катя. Я буду співати. В Анатолі ще. Мені дали таку штучку симпатичну. Я хожу, я тепер буду з неї спати і їсти. Отак. Мені взяли такий піджак з хустинкою. Виходить, я чорно-червона.
Ну. Може, то щось рівно тут перець грає? Може, відки? Може, просто таких співпадій не буде. Та ні, я теж думаю, що це чиста випадковість. Та гарно заспівати. А я не вмію. Тобі є 3 години. Навчитись. Навчитися. От, заради чого ми прийшли сьогодні на стадіон. Дивіться. Сподіваємося, що під кінець там буде рахунок трішки інший, як мінімум буде хоча б 1. А там де ще 0, там де синенький, то це вже така історія. Ми йдемо зараз поправляти банера від наших титульних спонсорів, преміум-спонсорів Вібет, тому що це важливо, вони будуть попадати в трансляцію, тому потрібно, щоб все було гуд, бо потім може трішки не вистачити на це часу у нас. Саня, а чому ми не пішли просто через поле? Не можна. Ви бачили, яке в нас ідеальне поле? Не можна його псувати перед грою. Максимально обережненько наш агроном Олег Бібіков привів його в ідеальний стан, тому потрібно його дотримуватися, щоб наші футболісти виступали на найкращих полях в Україні. Але я душніла, звісно. Що є, то є. Оп! Отак от. Оп! Оп! Я, наприклад, уявляю цю атмосферу. Повинні бути трибуни заповнені там. Повинні трибуни заповнені бути там. Ці всі нижні сектори повинні бути заповнені. Уявляєте, яка атмосфера буде? А якщо гол заб'ємо? А як будемо співати? До речі, ми сьогодні будемо співати. Будемо співати «Червону руту», тому... Погнали. Ми йдемо говорити з нашими телетрансляторами, хто сьогодні і чим буде займатися на студії перед матчем «Верес Динамо». Як то? Подожди, давай рівніше, щоб кадр попадало. Я зрозумів. А мені не треба руку тиснути, так? Да? Все фіксується. Женька, є сценарій, роздрукований. Ну давай ти їм дам. Давай є щось. Я десь сьогодні отам от буду знаходитися. Будемо записувати вболівальників в коментарі. Будуть вони мені розказувати, як їм рівненський футбол. Я це залишаю тут, тоді Ромі передам, як він вже буде. Зараз пішов це занесу в футбол-хаб. Погнали. Броня. Сьогоднішній переможці. Доброго дня. Ви з футбол-хабу, правильно? Ні, слава Богу, ні. А, тоді зараз зачекайте, підійде людина, яка буде. Давай, добре. Тоді б вже зараз дав би. Так ми, можливо, Женя Кучин переплутав, бо у нас от, типа, є про футбол, а є футбол-хаб, який ми щиро ненавидимо. Може він нас випадково окрив. Да, яке прізвище. Тримайте, хлопці. Це наші. Да. Кузнецов Звєров, ну. І Ікар. А може десь забігався, знаєте, може якийсь такий момент. Ого. Да, можете проходити, хлопці. Доброго дня. Кіно знімаєте. Женя, що це за квіти? Квіти для Катерини. Для якої? Для нашої співачки, для нашого амбасадора. Навіть футболочку для неї приготували, але я поки що не покажу. А це вже є стартовий склад? Праворуч морозко, в опорній зоні банана. Ми зараз будемо з нашим другом, колегою, працівником РВС Стрім Дмитром перевіряти звук і будемо готуватися до студії. Точка включення біля поля між аркою і монітором. Да. От якщо не виключить, це легко. А можна ефектно потім викинути мікрофон? Буквально за лічені секунди ми з вами війдемо в студію і будемо говорити з цими вболівальниками. Їх зараз поки не дуже багато, але на матчі обіцяється бути заповнені трибуни повністю.
обіцяється бути аншлаг. Зараз пропоную підійти до наших вболівальників, запитати у них, які в них відчуття перед матчем, що вони взагалі думають, що вони очікують від сьогоднішнього поєдинку. Який рахунок, як завершиться поєдинок, на вашу думку? Навіть не маю приблизного рахунку. Скажіть, от ми запитали перед цим людину, які ваші очікування від цього поєдинку, особливо, якщо кажучи, як вболівальника? Тому що на матчі з Колосом було 1200 вболівальників, зараз у нас 2500, тобто вболівальників двічі більше. Чи ви очікуєте цю запальну атмосферу, чи ви вже відчуваєте її? Ну, атмосфера відчувається вже, звісно. 1-1 буде відчуватися. Адік, ми до тебе. Поділися своїми враженнями. Як ти думаєш, який рахунок буде сьогодні взагалі? Що ти скажеш про суперника? Розкажи нам трохи. Ні, ну, Динамо, то, звісно, грати українську футболу, непростий суперник, ще й зважаючи на їхню теперішню форму, що на 6 перемог підряд. Ну, надіюся, звісно, що на нашу перемогу, по інакшому ніяк. Неважливо, з яким рахунком, головне, щоб була наша перемога. Думаю, потрібно її чекати, ще стільки сьогодні фанатів прийде. Надіюсь, це допоможе нам і стане нашим 12-м гравцем на сьогоднішньому. Залишається у нас 17 хвилин до старту поєдинку, 17 нервових хвилин, адже ти вболіваєш за свою команду, ти підтримуєш, дійсно серйозний суперник, але ми сподіваємося, що зараз все буде якнайкраще. Прямо за мною ми бачимо, наскільки футболісти заряджені, наскільки заряджений тренерський штаб. І насправді заряджені всі ми, заряджені працівники, заряджений я, заряджений наш відеограф Паша, заряджені всі повністю, хто долучені до цього матчу, тому... Керуєш? Ну це такі важливі організаційні моменти, які потрібно робити. Я їх роблю перед кожним матчем, тому типу потрібно і зробити зараз. Стоп, чуть-чуть сюди, да. Арку треба, мабуть, ще буде зараз назад. Да, після полива, не зараз. Ще сюди. Ще. Стоп! Таких сотрудників це не треба. Оце чоловіче, він не боїться поливу, він не боїться цього. Він під водою, але він робить, він працює заради нашої команди. А я зараз вихід команд знімаю, підходжу до тебе, беру і тоді. Все буде. Героїв край, чи завереш, боліваєм. Я стою тут, знімаю вихід команд. Ти дивись, ти можеш стати отам от зараз. Тебе викличуть, скажуть, гімн України, ти виходиш, і зазвичай Паша стоїть он тут. Да. Ти виходиш там буквально метр і все. Якщо я стану десь тут по центру, можна чи присісти бажано, чи як краще? Ні. А де саме? Ну то, а я її оточню. Тривога зараз буде. Тривога! Рухання. Покинути стадіон і зайняти місця у сховищах, які зазначені над вашим... Повітряна тривога, друзі, ми так цього боялися і воно сталося. Повітряна тривога за 2 хвилини до початку поєдинку. 2 хвилини, друзі, ви розумієте, наскільки ця русня... Вибачте, підня, але вона наскільки нам зіпсувала футбол. Я сподіваюся, що ця тривога буде недовгою, і ми повернемося до матчу чим пошвидше, але емоції переповні. Маємо, будь ласка. Дай ми йдемо в укриття через цю кляту русню. Людмилка теж вважає, що вона клята. Я взагалі хочу, вони всі здохли. Чим чекую. Ми йдемо всі в укриття. Знаєте чого? То що, якби можна було матюкатися, я би матюкнулася, я не буду. Русня і тривога, злетів якийсь сміх, і ми в цілях безпеки всі йдемо в укриття, щоб залишитися ціленькими і здоровенькими. Так що ви, як чуєте тривогу, теж йдете в укриття. Друзі, я не планував вам сьогодні цього казати, але ходіть за мною, ми йдемо в укриття, де знаходяться всі офіційні особи матчу і футболісти однієї іншої команди, тому прошу. Олег Миколаївич, доброго дня. На
вулиці дуже холодно. Я не знаю, як хлопці грають в таку погоду. Ну, а я буду сівати в таку погоду. Але поки що мені дали можливість погрітися, щоб не було так холодно. Повітряна тривога відбій. Дякуємо нашим ЗСУ. 15-20 хвилин наш поєдинок розпочинається знову, тому сподіваємося, що вболівальники повертаються. І ми все ж таки побачимо цей матч. Фіналістки проєкту «Голос країни» Каті Качановської лунає державний гімн України. Ти вручаєш їй, на GoPro все видно, і на фотки вона одна. Добре, без питань. Що ти робиш? Без питань. Що ми, браття, козацького роду. Душу діло, ми положимо за нашу свободу і покажеш, що і фото зробиш на камеру, так? Диви, зараз я пропустив. Твою м**ть. Ну що я скажу, 0-1 програємо. О май гад. Було небезпечно. Ну там порушення правил було. Це, як на мене, не порушення правил. Я маю таку суб'єктивну думку. Ви можете бути з нею не згодні, але як на мене там не було порушення правил. Браво, Жулік! Це Мікен!
зробив тільки що не такий момент. Ай, Бодька молодець, Бодька молодець. Дивлячись по тому, як зігукується публіка про нього, то він реальна легенда рівненського Вереса. І я думаю, що він з цим титулом, якщо це можна так назвати, він з цим титулом і залишиться. Того легенда рівненського Вереса. Справжній кеп. Я думав, що буде кутовий тільки що на цьому моменті, але моє судження не справдилося. Друзі, ми починаємо співати пісню «Червона рута». Я вам анонсував її недавно, тому розпочинаємо. Слухаємо трибуни. Друзі, трибуни підключаються, це те, що потрібно. І зараз ми теж підключимося. Ти черзі я шукала, сонце руту знайшла, і мене чарувала. Червону руту не шукай вечорами, ти мене єдина, тільки ти. Я погоджуюся зараз з тими людьми, які зараз засвідкували, тому що мені здається, що там не на жовто було. Марку дали жовту карточку, я просто не бачив моменту до кінця, то я не зрозумів за що. Небезпечненько, я вам так скажу. Дуже небезпечненько зараз було. Ай-яй-яй-яй-яй! Близька полянка, всі падають. Ну, друзі, закінчився у нас уже перший тайм поєдинку Верес Динамо. Рахунок після першого тайму 0-1. Буквально зараз 15 хвилин, ми повертаємося з вами знову, тільки вже на іншу сторону, ближче до табла, тому що там буде зараз ворота суперника, і ми сподіваємося, що в другому таймі вже будуть забиті голи у ворота Бущана, у ворота команди суперника. Дивимося другий тайм. Ой, добренько, добренько, Жулік, добренько. Лемі Шаріка виходить Янако. Він грає під номером, під яким грає Кріштіану Роналду. Тобто виходить в тому моменті, коли він держав, там порушення правил не... Окей.
таки чуть-чуть чогось не вистачає, хоча момент і хороший був. Мені подобається, як наші центральні форварди гризуться до останнього замяття. Ай-яй-яй-яй-яй, який же ж момент ще, ну просто космос. Біжимо на кутовий. Подачка, пшух, шевочка, пшух, але не попав по ворота. О, це треба знімати. Прям тут. Зараз тільки пух, пух. Пух! І гол! Треба гол! Треба гол! Треба гол! Треба гол! Давай, якщо в принципі заб'ємо, поставлю пиво. До такого часу, який? Три хвилини, але вже половина часу пройшло. Давайте, хлопчики! Червону карточку комусь нам дали. Я не зрозумів, кому, але комусь наших дали тільки щойно червону карточку. Наших, я маю на увазі, з тренерського штабу. Є питання, дуже багато питань. Три жовті карточки, майже бійка, але ну, отаке от завершення поєдинку ВРС Динамо. Тягнуть час, рахунок 0-1. Незрозумілий зараз момент, уже, мабуть, чи то п'ята, чи то шоста, чи то сьома хвилина. І йдуть дивитися вари, може зараз бути пенальті. Друзі, дивимося. Так, пенальті! Сюди! Я люблю цю команду. Це команда топ.
настановлено гру забити першим. Я думаю, немає жодного тренера, який би давав би настанову пропустити першим. Я думаю, на цьому закінчимо прес-конференцію. Дякуємо. Колеги, продовжуємо нашу прес-конференцію. Олег Миколайович Андрук, головний тренер Рівненського Вереса. І, на мою думку, побачили хороший азартний футбол, який подобається, я думаю. Ми бачили реакцію вболівальників. Дякую, Миколайович. Дякую вам. Друзі, наш насичений день підходить до кінця. Настільки емоційним поєдинок цей видався, що навіть освітлення не витримало на стадіоні. Рахунок 1-1, поєдинок завершився в нічию. Марко Мрвалійович відзначився забитим голом з пенальті. І тільки він забив гол, тільки ми побігли святкувати його, одразу головний арбітр дав фінальний свисток. Тому 1-1, забираємо свій один пункт, перериваємо виграшну серію київського «Динамо» і рухаємося далі. Також не забувайте підписуватися на клубний ютуб-канал «Верос ТВ», на усі клубні соцмережі для того, щоб не пропускати увесь якісний контент, який ми готуємо для вас.